Ледве не протаранив наскрізь. Моторошна аварія сталася у Вінниці. Ввечері на одному з перехресть БМВ на великій швидкості влетів у легковик ДЕО. Удар був такої сили, що двоє дверцят з пасажирської сторони Ланоса просто запхало всередину салону ДЕО. Водіїв та пасажира було доставлено в лікарню. Пасажир ДЕО Ланос в вкрай важкому стані. По даному факту, 24 числа було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дивом ніхто з людей з машини не загинув. Пішоходи на вулиці теж ледь не стали учасниками цієї ДТП. Зовсім близько від місця зіткнення розташований пішохідний перехід. Але, на щастя, після удару автівки не викинуло на людей. Однак потрощений ДЕО після удару кинуло в бік тротуару. Але біда цього вечора на перехресті зачепила тільки двох водіїв та пасажира Ланоса. ДЕО зупинив стовп. Міліція проводить експертизи. Всі обставини аварії ще встановлюються. Ще одна серйозна аварія через порушення правил дорожнього руху сталася у Харкові. За попередніми даними, водії Субару та Хонди влаштували перегони. Під час обгону Хонди водій Субару втратив контроль над машиною і врізався у сміттєвіз, що був попереду. Автомобіль розвернуло і правою стороною сталося зіткнення з вантажним автомобілем, після чого водій випав з транспортного засобу. Очевидно, він був не пристебнутий пасками безпеки. Водій випав прямо під колеса Хонди, що мчала позаду. Травми виявилися смертельними. Після зіткнення з вантажівкою легковик ще й загорівся. Вогонь загасили свідки. Пасажир Субару вижив. З численними травмами його забрали до лікарні. Всі деталі цієї трагічної аварії ще з'ясовуються.